Вітаю, колеги арководи, а також ті, хто цікавиться вогнепальною зброєю. Сьогодні хочу показати заміну, вірніше установку ось цього ОСМу від Лару на свою гвинтівку з довгим стволом. Але перш ніж почну, хотів деякі моменти показати по різним ОСМам з невеликими нюансами в їх роботі, а також певну різновидність ОСМів, але як самі ОСМи працюють і таке інше, тому що їх багато є варіантів, як мінімум ті, що є в мене, я хочу зробити окреме відео. Сьогодні ж я просто поміняю і просто перед тим, як буду показувати, покажу деякі нюанси в роботі саме тих, які в мене є. Ось, наприклад, цей карабін, який скоро вже, я сподіваюся, буде розігруватись в мене на каналі. Тут стоїть ОСМ від Riser Moment. Ось від нього блістер, там шестигранники в комплекті. Це одностейджовий ОСМ, Rave 140 зветься. У нього 3,5 фунти зусилля на натискання. Пул – це, здається, натискання, а як там пул і пуш. Пуш тягнуть, а пул натискати. Ставиться цей ОСМ на багато яких арок, там і 308, і АР-15, і 9 мм. Крідмур написали це таке, тому що коробка зазвичай у Крідмура і в 308 майже однаково. Тим не менше, доволі цікавий ОСМ. Єдине, що мені він не дуже подобається, що доволі вузький сам спусковий гачок. Але в нього така цікава. Так, до речі, подивимося, що тут нічого нема у нас. Так. Ну і не могло бути, тому що я грався цією штукою давно. Коротше, дивіться, яка тут специфічна штука. Тут я покажу трохи по тревел, притревел, after travel і ресет, який у цих ОСМів, у кожного, щоб ви трошки зрозуміли. І сюди на цей карабін я все-таки буду ставити звичайний рідний дібішний ОСМ, який стояв. Пізніше я його покажу. Просто деякі моменти, як бачите, тут є так звані антиволк, ну, не вовк в сенсі тварина, а волк в сенсі гуляти. Тобто піни, які не гуляють в ствольній коробці, або, ну, особисто я їх називав антиротейшн і таке інше. Коротше, назви різні бувають. От. І це ОСМ, до речі, здається, так званий дропин. Ну, це я зараз покажу, коли розберу коробку. Буде видно. Так, я зробив... Що там, курок звів, ось дивимося, який тут, бачите, який легенький. Тут немає взагалі притревела, бачите, тут зразу спуск іде, і автертревела майже фактично теж нема. Ну, це невеличкий хід до цього, зараз зробимо по ресету, бачите. Прикольний ОСМ, але в нього ще є така штука, як якби бойовий взвід. Тобто, це я коли відкрию коробку, вам зараз покажу. Так, а я ще хотів показати один момент. Бачите, на жаль, є така штука, як коли сушить палець. От я коли звожу, то рухається. Не до кінця взвів. Дивіться уважно. Бачите, рухається спусковий гачок, тобто, ну, так званий ефект сушіння пальця, це схоже було на калашах. І в деяких моментах все-таки
потребує певний ОСМ, ну, якщо в ньому є така штука, як регулювання самого ОСМ. Так, що я хотів показати з приводу, до речі, цього бойового взводу, що я вам сказав. Крок, до речі, доволі цікавий. Бачите, зараз він став на, якби, на бойовий взвід, тобто він не б'є по затворній затримці. Зазвичай, чого кажуть, що коли зняти апер, не спускати курок, тому що він розбиває тут коробку, але це не так, тому що у практично всіх курків ВАР-15 тут є виямка, яка, бачите, воно вдарило по верхній частині затворної затримки. А тут цей виріз, він не дістає до самої перетинки ловера і б'є просто краєм по затворній затримці. От, наприклад, воно коли піджати, бачите, затворну затримку тримає. А якщо відпустить, то затворна затримка назад іде. Ось те, що я казав, якби невеличкий такий бойовий взвід. Але, звичайно, з цього пострілу не буде. Можна було б спробувати, але, я думаю, не буде. Тобто треба повністю, щоб курок відійшов назад, після цього зробити постріл. І ось те, що я кажу, коли йде затворна рама назад, курок, бачите, трохи спусковий гачок, трошки б'є по пальцю. З одного боку, це непогано, тому що вам не треба фактично відпускати палець, тому що він у вас, ну, у вас сама система, палець відбиває вперед, і ви можете просто його весь час тримати ось таким чином. І дуже короткі спліти можна робити. Я думаю, що спробую це показати. Там вон є регулятори всередині різні. Але все-таки цей ОСМ я буду знімати, тому що, ну, коштує він нормальних таких грошей. От, і я хочу з ним ще погратися окремо на іншій системі. Також ви пам'ятаєте, мабуть, ось цей спусковий гачок, який, ну, тут і ОСМ такий самий, теж дропкіт, він зветься. Тобто він у своєму корпусі окремо ставиться зразу, ось бачите, є по бокам така рамка, ну, зазвичай воно П-подібне. І ловер від Grand Power теж має корпус свій, теж антигуляючі піни тут стоять, і своя тут все-таки теж є нюанси по роботі ОСМ. Теж у нього немає фактично ніякого протривалось. Ми коли тиснемо, зразу у нас йде постріл. Невеличкий до ресета є, ну, як він називається, after travel, так? Ось бачите, тут теж сушить трохи палець. Ну, я вже звіз зараз, ресет. Але ресет доволі великий. Оп. Ну, я сподіваюся, що тут можна підрегулювати щось такого плану. І буде нормально. Так. У мене, на жаль, мало місця, коли карабіни всі лежать на столі. Я стіл хоч і зачистив, але все-таки місця займає багато. Так, і давайте подивимося. Тут, до речі, стоїть ОСМ від LG Defense. Ось це базовий ОСМ дібішний, який був LG Defense. Це, до речі, ну, стандартний, не стандартний, а він мілспек стандарту, але він з полірованими гранями йде. І, тобто він працює більш, ну, стабільно, я б сказав, чи що, на відміну від базових ОСМів. І тут, до речі, в комплекті було дві пружини різної
Так, Hammer Spring Option, значить, фіолетова тут 4,5, так ці ЛБС називаються, не пам'ятаю. І пісочна 6. Яка зараз стоїть, я точно не згадаю, он там валяється друга пружина. Але цього вистачає, тому що я грався з деякими ОСМами. І, наприклад, навіть можна сказати, інерційний курок, і то він спокійно працював на багатьох в мене арках, тобто спеціальний ловер там був. І все це працювало. Так. Тут, до речі, стоїть зараз пружина від Армаспек, вірніше, буферний блок. От, рівня H2, і це я на цю свою довгу гвинтівку з 18-дюймовим стволом поставив. Так, про ліхтарик я пізніше розкажу, зараз навіть не буду за це чіплятись. Давайте подивимося на саму ОСМ, доки я не зняв апер. Тут теж, до речі, ну тут не зовсім зрозуміла штука, бачите. Іде, але тут нема такого, як то сушіння пальця. Ресет доволі великий. І що мені не дуже і подобається. Але, в принципі, поліровка дає деякі нюанси, і можна швидше все-таки сплітувати. Тому будемо дивитись все окремо. І в цей ловер я зараз і буду ставити ОСМ від Лару. Подивимося, що воно покаже пізніше. Так, тепер головне, щоб мені це все із столу не грохнулось, тому що буде шкода оптики. Давайте подивимося ще по курку. Як бачите, він кольору такого специфічного. Тут, до речі, написано, що він зроблений. Ось 8620 мілспек сплав сталі, стальний. І так, спеціальне продвинуте хардлюб покриття, нікель, тефлон, тефлонове покриття йде на самому спусковому гачку. Хоча і курок, як ви бачите, теж воно іншого кольору. Позначки S стоять на курку. Ну і таким чином давайте подивимося. Теж курок, до речі, бачите, упирається в саму затворну затримку. Таким чином. А, і ще момент в тому, що коли тут тиснеться на спуск, то присідає якби курок. Коротше, я зараз не буду цього торкатися. Я все-таки, мабуть, про це розкажу, коли буду про ОСМ різні розповідати, щоб не витрачати зараз багато часу, буду ставити цей ОСМ. Єдине, що мені не подобається, як бачите, тут звичайні йдуть піни. От, трошки я торкнусь того, як вони тримаються і не випадають. Але те, що вони без оцих антиротейшн лінків чи антиволк системи самої, тобто не прикручені вони гвинтами, то це мені не дуже подобається. Тут, до речі, дві пружини на сам спусковий гачок. Одна більш така розігнута, одна щось така маленька, мабуть, не така туга. Але то ми вже будемо дивитися по зусиллю, будемо гратись. І, до речі, ще один момент, що чим відрізняються, наприклад, ОСМ двохстейджеві і одностейджеві. Двохстейджеві, як бачите, зазвичай має таку форму, тобто у нього по суті два шептала, можна так сказати, тому що в одностейджевого тут спереду чіпляється за сам курок виступ, а двохстейджевий він чіпляється за, можна сказати, середнє шептало. Ну, це так я своїми словами. І я не показав в
Так, у Grand Power, як зроблений короб, тут взагалі ось такий спортивний, як бачите. Але це теж одностейджовий, на жаль, у нього зрізана задня частина. От, і шептало своєрідною, хоча воно регулюється. Тобто можна тут спробувати так підрегулювати, що буде дуже коротке натискання і буде зрив курка. І сушити так сильно, можливо, палець не буде. Єдине, що мені тут курок подобається прямий, він доволі широкий, ще й передня грань у нього трохи за фаски зроблені. Тобто він, ну, доволі приємний по відчуттям. Але ми подивимося. Я не буду звідси цього діставати. Єдине, можливо, дістану просто, щоб подивитись, які саме там є регулювання. Але то буде пізніше, якщо захочете, я вам покажу, зніму, але про це напишіть в коментарях. От, якщо ви хочете це побачити, щоб я просто не витрачав просто час. Так. Значить, зараз ми знімаємо цей базовий ОСМ. Все інше не обов'язково знімати. В деяких випадках може знадобитись тільки зняття вісі запобіжника або переводчика вогню, селектора, але не завжди це треба. І у мене ще є, до речі, деякі антивалк-піни або антиротейшн. Я на їх прикладі спробую показати деякі моменти. І отакі я, мабуть, поставлю в ту дібіжку, яка буде на розіграш. Отже, хай це поки що лежить. Мені знадобляться інструменти, до речі, і невеличкий молоточок, щоб піни забивати-вибивати. Так, перше, що мені треба, тепер підібрати тут ключі, якими я викручу цей пін. О, знайшов. Угу. Ну, бажано їх мати два, щоб з обох боків можна було зразу викрутити. Тобто справа і зліва. Хоча можна залишити лише одну сторону, для того, щоб інша вже, наприклад, була посаджена на локтайт, її можна було спокійно викручувати. Є ще один момент, до речі, по цим пінам, які закручуються, що вони у різних виробників можуть бути різної висоти. Якщо, наприклад, буде ширина, вірніше, довжина ось цього піна менша, вона буде ховатися під... Бачите, він спокійно сюди зараз став. Якщо товщина буде менша, вона сховається під закраєну зовнішньої частини ловера. І коли ви затиснете гвинти, воно здавить половинки ловера і може перестати провертатися курок або туго буде ходити спусковий гачок. Тобто воно по бокам як здавить. За цим треба слідкувати, тобто правильно підбирати ці всі розміри, але нюанси все-таки бувають. От, у мене таке було, що я так двома затис і думаю, а що таке? Спусковий гачок не ходить взагалі. Так що за цим треба слідкувати. Що це відкрутилась одна половинка. А ці, до речі, не дуже дорогі. Я бачив їх і на Аліекспресі вони продаються. Вони, в принципі, самі ці половинки особливо ролі не грають. Ага, я думаю, що крутиться. Тут крутиться сама вісь крутиться. Так, з різних боків викрутимо. Ось таким от чином. І тепер ми просто спускаємо курок і можна видавити саму вісь курка. Ну, зазвичай справа наліво роблять це. Так, це великий ключ. Можна і пальцями спробувати, але якщо дивитись на вісь
Тому зверніть увагу, що є такі якби канавки, засічки на самій вісі. І оця середня вісь, вона ще й магнітиця, середня вісь всередині курка є спеціальна пружина, яка впирається в цю вісь і не дає самій осі вискочити кудись. Вони абсолютно однакові, мають, буває або одну насічку з одного боку і одну посередині, або, як бачите, вони симетричні з двох боків. Це зроблено для того, що можна було замінити вісь як курка, так і спускового гачка, в інший отвір поставити. І по краям оці засічки зроблені для того, щоб пружина курка в них такі, в них впиралась. Давайте я курок дістану. От, курок, коли стоїть в ствольній коробці, він своїми усами цими, він лягає в ці проточки і не дає осі просто вискочити в бік. Тобто сам курок, ось тут зверніть увагу, тут всередині вставлена пружина, ось вона через отвір виглядує. Вставляється пружина, вона фіксує, ось зараз вісь тримається, вона навіть не випадає, її треба з зусиллям видавити. А вісь спускового гачка тримають оці вуса курка. І тому осі якби тримаються. Ну, а ці, які закручені, до речі, осі, то, звичайно, вони не випадуть. Не випадуть. Зверніть увагу, що ці осі, які з антигуляючими лінками, так званими, тут в осі є отвори всередині. Навіщо це зроблено? Тобто сюди можна викрутити, наприклад, гвинт і капнути трохи мастила. Курок, коли знаходиться на самій осі, для того, щоб змазувалася сама вісь між курком, було все змазано. Тобто була захисна мастильна плівка для того, щоб воно все легше ходило. Ну і само собою було змащене все. Так, отже, треба вісь курка звідси трошки вибити, тому беремо молоточок, хамер і потихеньку зрушуємо з місця саму вісь, щоб вона проскочила через пружину курка. І далі ось таким чином можна його, наприклад, витягнути чи вибити. Я вставляю сюди якусь іншу вісь, яка проходить по діаметру, для того, щоб саме можна було, щоб зразу воно не вискочило. Зверніть увагу, тут теж є і перемичка, на яку може стати пружина курка. Також є отвори для того, щоб змащувати всередині, наприклад, те, що я казав, механізм. Тобто можна один гвинтик, наприклад, не розбираючи весь механізм, викрутити один гвинт, капнути сюди мастило, гвинт закрутити, бажано, звичайно, трошки синього лактайту, і все буде нормально. Так, отже, тепер ми вісь витягуємо, і знімається сам курок. Бачите, пружина доволі туга. А, до речі, у мене, бачите, тут фіолетова пружина і стоїть від... Де тут... Де тут у нас, що він показує, 4 фунти, чи що це таке? Тут ЛБС написано, десь писала на цьому, що я казав, а тут написано не ЛБС, а тут фунти, паундс написано, а тут ЛБС. Я забув, як точно називається це, ну, чисто американські такі міри різного зусилля. Тут фіолетова пружина стоїть, тобто доволі м'яка. Те, що я казав, ось виглядає пружина всередині. Тут ось таким чином вона вставляється. Тобто вона трохи розплескана, просто вставлена. Якщо в отвір подивитися, повинно бути видно, там край пружини знизу так проходить. І вісь, коли вставляється, вона своїм виступом заскакує в ту пружину і таким чином її тримає. Так, спусковий гачок будемо витягувати в протилежний бік. Тут пружина трошки легша, тому воно виходить спокійно. Все. Тут теж є отвори для змащення.
і осі однакові. І таким чином піднімаємо сам запобіжник чи селектор і витягуємо, так трошки розділилось, витягуємо спусковий гачок із шепталом. Таким чином тут пружина всередині шептала. Таким от чином працює. Те, що я казав, ось тут йде полірока. Ви, до речі, самі можете зняти свій ОСМ і на будь-якій арці його можна полірнути. Оцю, до речі, теж треба оцей виступ полірувати. Таким чином воно чіпляється. І коли правильно і рівно, до речі, повинно бути абсолютно перпендикулярно відполіровано, тоді ідеально працює ОСМ, навіть базовий. Мілспек можна відполірувати так, що буде шикарно працювати. Чіпляється за цей виступ, за шептало, потім, коли ви відпускаєте спусковий гачок, відпускається шептало, і цими виступами курок і спусковий гачок знову зачіплюються між собою, і це так званий ресет. І після цього воно починає працювати. Так, отже, сюди я зараз поставлю цей спусковий ОСМ весь сюди поставлю, і просто тут буде як базова система кріплення на звичайні осі, а потім уже десь за кадром я, мабуть, поставлю все-таки собі ці антигуляючі піни, щоб все працювало нормально. Тут теж, до речі, є у двохстейджового зачіп, але він трошки по-іншому працює. Ось таким чином чіпляється цим виступом за це спусковим гачком одна деталь, а шептало тут працює ось таким чином. Регулювання тут є, нема, ні, тут немає регулювання самого шептала, тобто це нерегульований двохстейджовий ОСМ. Ну, побачимо, як він буде працювати, до речі. От. Зразу отак чіпляється, потім сюди перечіплюється і починає працювати. Ще й сюди може зачепитись. Коротше, починаємо ми установку. Як бачите, тут доволі туга пружина, вона ж куди виглядає. Її треба поставити спусковий гачок, щоб оці вуса дивились сюди вперед. В самій ствольній, в самому ловері, всередині, вони повинні тут якби на низ коробки стати. Так, що це в мене живіт бурчить? Отже, вставляємо спусковий гачок. Зверніть увагу, як там пружина стала по бокам. І тепер беремо, наприклад, вісь. До речі, зверніть теж увагу, тут у вісі є засічки всередині, для того, щоб можна було сюди ставити якусь виколотку, для того, щоб панчетул так званий, для того, щоб просовувати його кудись далі. Трошки може під дією пружини перекошуватись спусковий гачок. Ми його виправляємо і просовуємо просто саму вісь вперед. І все красиво стає. Дивіться, який хід класний. По-перше, він чорненький. Я, як бачите, я навіть приклад уже замінив. Переставив своєї короткої цей приклад, тому що той важкий махпуловський був, це волторовський приклад, як бачите, плюс регулювання, і замість цього прикладу я можу ставити спеціальний механізм, через який можна знімати, наприклад, через оптичний приціл або інший красивий відосик, і сподіваюся, скоро ви їх зможете побачити. Отже, поставили ми спусковий гачок. Хід тут не дуже великий, воно обмежується самою формою випилу в ловері під спусковий гачок. Але лару, я думаю, вони знають, що вони роблять. І тепер беремо просто курок, пружину ставимо ось таким чином.
І починаємо вставляти. Ага, ще не починаємо, тому що треба, по-перше, витягнути саму вісь. Заскочила на закраїну. Бачите, пружина як тримає саму вісь, тому нікуди не дінеться. Єдине, що мені не подобається, якщо чому осі, коли прокручуються ось сюди, зазвичай хто багато змащує свою арку, вони, наприклад, всередину багато мастила, і мастило попадає на осі між віссю і хамером в ОСМ, і сюди між віссю і коробкою. І коли мастило із пилюкою, ви навіть її не бачите, вона така дуже мілка, воно перемішується, воно весь час тут у вас тримається. І коли осі прокручуються, то у вас, по суті, виникає ефект наждачного паперу, абразиву. І поступово осі ці починають розхлябуватись, отвори в самому ловері все більше і більше розточуються цим абразивом, і в результаті у вас і крок буде так хлябати з боку в бік, і осі можуть почати випадати. Тому, як на мене, простіше взяти отакий набір, він там коштує 1000-1500 гривень, а в китайців ще дешевше. Ну, я, звичайно, раджу брати щось нормальне, по розмірам правильно зроблено від брендових виробників. І коли ви ставите ці осі, то краще раз там на певну кількість тисяч пострілів замінити самі осі, ніж міняти повністю ловер. Це буде дорожче просто-напросто. Отже, беремо курок, кладемо вуса пружини по краям, спускового гачка, і заводимо таким чином, щоб було видно отвір в курку у нас тут посередині. Ну, в ідеалі простіше, звичайно, зробити. Пружина доволі туга, до речі. Ось дивіться, я вивожу курок, щоб його було видно тут, і вставляю якийсь інструмент, наприклад, той же самий ключик або сверло можна вставити, виколотку і так далі. Дивіться, воно вийшло у мене сюди вперед, і тепер ми просто беремо, наприклад, оцим інструментом, не інструментом, а віссю, просто видушуємо допоміжний інструмент, і на його місце заганяємо просто нашу вісь. Так, трошки перекошується. Ну, це один із варіантів. Я зазвичай просто беру це все, пальцями роблю, вставляю, як мені треба. Дивіться, я ось вставляю, і інструмент у нас виходить з іншого боку. Тут, щоб допомогти, вже коли доходить до середини, треба трошки пробити, щоб пройшло через пружину. Тепер тут інструмент можна прибрати, і тут з іншого боку треба вирівняти тепер. Просто ми самим курком це поправляємо і виводимо вісь на той бік, куди нам треба. Коли ми тут дотиснемо вісь, ви чули клацання, тобто вісь стала в пружину курка. Все, воно вже нікуди не дівається. Ось таким чином. Так, а тепер ми дивимося, як воно буде працювати. Пружина просто страшенна. Ого, тут такий притривел не дуже прикольний. Це мені не дуже подобається. От на тих спускових гачках мені більше подобалось. Ну, так як це двохстейджовий ОСМ, тому притривел тут буде. Тобто ми ведемо до перший стейдж. Ось у нас уперся спуск, і тепер. Ого. Бачите як? Тобто перший раз чіпляється за шептало, а потім за спусковий гачок відходить. Я чому таку рукоятку завжди полюбляю з бобровим хвостом, з бівертейл, тому що
я стараюсь оцією крайньою фалангою тиснути на спусковий гачок ось таким чином. І бажано ставити сюди вниз палець. Дехто ставить ось тут посередині, дехто отак пальцем бере, сюди прямо вставляє, майже на згин між фалангами. Мені подобається цим пальцем, щоб відчувати. І передня частина спуска, вона пряма, це дуже прикольно, в принципі. Отже, ми, наприклад, натисли на спусковий гачок. У нас постріл відбувся, йде назад затворна рама, курок. Ось так у нас робить. І тепер ресет. Доволі довгий. Знов притревел. Ну, зусилля таке. Невеличке, я б сказав, але треба звикати. Головне, що дуже голосний, голосний USM, чуєте, як воно все клацає, доволі голосно, і це не дуже прикольно. Також я не люблю, коли стоїть запобіжник увімкнений, коли така штука відбувається. Дуже мені не подобається, якщо чесно. Перший стейдж. А далі навіть не відчуваєш, коли воно зривається, якщо чесно. Дуже легко. Ну, побачимо, це треба постріляти. Це треба постріляти і подивимося таким чином. Але виглядає прикольно, як мінімум. Так, на цьому, мабуть, досить сьогодні. Далі я буду займатися, перекручувати. Так що, кому цікаво, якісь питання у вас є, ви пишіть в коментарях. Знову ж таки, нагадую вам, що чим більше коментарів, тим краще YouTube реагує на це відео. Можливо, буде в рекомендаціях частіше з'являтись, буде більше переглядів, більше підписників, що гарно впливає на розвиток каналу мого. Ну, а хто хоче мені фінансово допомогти, всі реквізити будуть знизу в описі під відео.